Богдан за фахом декоратор, але кулінарію просто обожнює. Шашлик – одна з його коронних страв. Каже, для його приготування можна використовувати баранину, телятину, свинину, курятину і навіть рибу. А за бажання – додати овочі чи фрукти. Цього разу хлопець вирішив зупинитися на найпростішому рецепті – свинина з луком. І так, для шашлика нам треба не різати м'ясо, не різати лук, перемішати зі спеціями, замаринувати і всього лиш подождати. На імпровізованій кухні наш кулінар нарізає м'ясо вздовж волокон смужками завширшки 3 см, а далі на шматки довжиною 5 см. Додає сіль, перець та улюблені спеції. Нанизує м'ясо так, щоб волокна були паралельні шампуру і викладає шашлик на мангал. Вугілля вже підготоване, починаємо смажити. Головний секрет приготовлення хорошого шашлика – це спочатку посадити на великий вогонь, щоб м'ясо взялось корочкою, а потім дотушити на медленному огні, тоді він вийде хрустящим і сочним. Смажимо м'ясо 15-20 хвилин. При цьому не забуваємо постійно обрискувати його водою, аби не тріснула скоринка та не витік м'ясний сік. Інакше м'ясо не вгризеш. Саме головне, щоб воно у нас не підгоріло. Для цього ми його просто постійно покручуємо, перекручуємо і ще раз перекручуємо. Все, займаємося цим до кінця готовки. Півгодини і смачний шашлик готовий. Ми приготували його на свіжому повітрі, але не засмучуйтесь, якщо у вас немає такої можливості, засмажте м'ясо у себе вдома на кухні. Смакуватиме не гірше. Олександра Фільден із Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».